Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Про все найважливіше на цю годину. Отже, причиною повітряної тривоги, яка трапилася вчора надвечір у Києві, був лише український «Байрактар», який втратив кермування, залетів у повітряний простір столиці. Тож, задля уникнення наслідків, сили ППО були вимушені збити його. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону спростував інформацію, що вчора над Києвом літали кілька безпілотників, які начебто можна було побачити в один час у різних районах столиці. Це дуже просто пояснюється. Тут дуже багато людей, які зараз можуть познімати. В небі воно здається зовсім все не так, як на землі. Тобто візуально здається, що начебто над твоїм будинком летить, так? А насправді воно за декілька, там, 5, може бути, більше кілометрів. І небо оманливо, так? Дає собі уяву про повітряні цілі. На щастя, ніхто з киян не постраждав. Падіння уламків літального апарата зафіксували в Печерському районі Києва. Воно спричинило загорання в одному із парків на невеликій площі без постраждалих. Також під час повітряної тривоги столичним рятувальникам довелося ліквідовувати пожежу в торгівельному центрі Солом'янського району. Причини уточнюють, ймовірно, також через збиття безпілотника. Займання виникло на першому поверсі 4-поверхової будівлі. Зазнали ушкоджень фасад та вікна. Частина приміщень вигоріла. Утім, опорні конструкції не постраждали. У момент загорання всередині перебували люди та, на щастя, усі змогли самостійно вийти і ніхто не постраждав. Без них ворога не здолати. Своє професійне свято уже завтра відзначають наші мужні воїни-піхотинці. Вони тримають оборону позицій на найзапекліших напрямках, спостерігають за ворогом на власні очі з окопів, витримують безперервні обстріли, беруть на себе чималий удар та зазнають найбільших втрат. Тож їхній вклад у перемогу величезний. День піхоти в Україні запровадили лише 2019-го, аби вшанувати героїв воїнів – механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових, військових частин і підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Коли починається атака, зразу стається в позицію, буквально доля секунди. Палець завжди тримається так, як ще один предохранитель, щоб різко його знімати і на курок ніколи не ставиться. У піхотинців немає права на помилку, коли вони у контактному бою з ворогом. Під час штурму чимало залежить саме від комунікації між побратимами. Був штурм недавно під Бахмутом. Наша задача була, пристояла в тому, щоб відбити вражеські території. Тобто захватити окопи, зачистити їх. Зайшли, зачистили. Все, як там положено, розкопалися і надалі наші бійці сидять там же, в тому же окопі. Зачистити не лише окоп, а й будівлю чи ціле місто – робота якраз піхотинців. Саме ці люди б'ють рашистів по всій лінії фронту у пішому бою. Весь час з ними контактні бої проводяться. Вони стоять 80 метрів від нас, так же само, коли вони висовуються. Навіть обдивитися свій периметр, ми їх можемо знімати, працюємо. Передаємо, звичайно, на артилерію, але це зазвичай займає багато часу, через що приходиться іменно піхоті робити таку роботу. Військовослужбовці кажуть, щодня доводиться вбивати, але на війні діє жорстоке правило. Або він мене, або я його. Третього не дано. Все. Я стою за свою землю, я стою за своє життя, я стою за своїх близьких, рідних, сестер, мам, папі і прочі. Так що він тут чужий. А ми то свої. Піхотинці під час боїв з ворогом працюють у тісній зв'язці з аеророзвідкою та мінометниками. Останні зачастую накривають скупчення рашистів, чим неабияк допомагають піхоті. Поки піхотинці тримають оборону по всій лінії фронту, їм на підмогу готуються прийти мінометники з тилу. Найвеликий об'єм роботи виконує піхота. Та як не страшно, всім страшно. Це ж нормально, коли страшно. Але що робити? Щоденні вправи з мінометом, книги з балістики і кілометри полігонів у повній амуніції. Так нині виглядає розпорядок дня у Сергія. Усе, щоб стати гідною підмогою хлопцям, які нині на передовій. Тож з усіх хобі, що були в цивільному житті, залишився лише спорт. Спорт, в принципі, його і тут вистачає, в якомусь там сенсі. Броні.
також спорт. Війну родина Сергія відчула сповна. Батьки були в окупації, ледве виїхали з Херсонської області. «Руський мір» – це суцільне пекло, запевняє воїн. Відтак налаштований лише на перемогу. А після перемоги? Після перемоги поїду до батьків, відпочину якісь пару тижнів. Ну і будемо далі жити, відбудовувати країну, все як завжди. На перемогу налаштовані і піхотинці на Донеччині. Кажуть, якраз цієї суботи буде привід влаштувати росіянам великий неспокій, тим самим наблизивши наш день перемоги. На день піхотинця якраз і там будемо сидіти на окопах піхоті, відпразднуємо там. Думаємо, дамо їм трохи жару. Владислав Круглов, Андрій Сміян, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини. У Києві відбувся жіночий конгрес, який присвятили жінкам у сфері безпеки та оборони, а також досвіду українок під час повномасштабної війни та розвитку ветеранського руху в Україні. На подію завітали високопосадовці з НАТО та Євросоюзу, які розповіли про стандарти Альянсу і що з цього уже запровадили в нашій армії. Іноземні гості також ділилися власним досвідом гендерної рівності жінок у Збройних силах і поліції та аналізували, які наступні кроки варто робити в Україні. На події побувала Наталія Луценко. Жінки в процесах оборони і безпеки, як суспільство сприймає їхній героїзм. Про це учасниці жіночого конгресу говорили на початку дискусійних панелей. Чи вплине на це впровадження стандартів НАТО? Адже загальна політика Альянсу – гендерний підхід на різних рівнях. І поступове збільшення кількості жінок у секторі безпеки та оборони, а також військовому керівництві провідних країн-членів НАТО – не унікальна особливість кожної окремої держави, а загальний курс Альянсу. Хоча українська армія дедалі ближче до міжнародних стандартів і пережила суттєву трансформацію на користь жінок, каже заступниця міністра оборони України Ганна Малєр. Однак існує чимало видимих і невидимих нюансів. Наприклад, чому жінок не підвищують у війську за посадами, навіть якщо вони мають на це всі підстави. Україна якраз, якщо ми говоримо до повномасштабного вторгнення, бо зараз інші цифри, майже 20% жінок було у Збройних силах. І це був один з найвищих показників навіть серед країн-членів НАТО. Але все одно це 1/5. Ми можемо скільки завгодно говорити про рівність, але поварів буде більше там жінок. Ну, об'єктивно воно так виходить. Да. Можливо, поки що. Ну, можливо, поки що, да. Ну, але так, жінки, коли йдуть в Збройні Сили, вони там обирають певні професії. І, наприклад, на стрілецьких військових облікових спеціальностях їх менше буде. Там артилеристів їх буде менше. Досвід жінок у НАТО розвиває Мелінда Сімонс, посол Великої Британії в Україні. На прикладі її країни точно можна вчитися. З 2016 року Велика Британія зняла обмеження на службу жінок у підрозділах так званого ближнього бою. А з 18-го армія королівства відкрила для жінок усі військові спеціальності. Вони можуть служити в елітних підрозділах спецоперацій, навіть у спеціальній повітряній службі. Усе це реально досягнути в українській армії. Утім, потрібне менторство жінок з-за кордону. Українки мають чути про свої права, аби їх вимагати. За майже 4-річний досвід тут як амбасадорки можу сказати, що в Україні дійсно патріархальне суспільство, і ви ще маєте пройти довгий шлях до рівних можливостей. Велика Британія теж ще не досягла цього повною мірою. Наприклад, у нас досі немає паритету зарплат. Ми досі боремося за це. А от вам корисно мати своєрідне наставництво від жінок, які мають досвід керівництва і високих посад. В Британії українські жінки, так само як і чоловіки, проходять військові тренування. Однак, на думку Мелінди Сімонс, дискримінація відчувається навіть в тому, яка незначна кількість наших співвітчизниць там присутня. Українок замало на міжнародних військових тренуваннях, і їм треба більше можливостей. Також недостатня частина з них отримує доступ до потрібної уніформи. Тобто перед Україною стоїть комплексний виклик, і він існував ще до повномасштабного вторгнення Росії. Саме вивчати гендерну рівність в армії оборони Ізраїлю поїхала співзасновниця Конгресу, віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк. Каже, ізраїльська армія на сьогодні найбільш фемінізована, однак це був складний шлях. Жінки складають понад 1/3 особового складу ЦАХАЛа, 92% армійських спеціальностей відкрито для жінок. Понад половина офіцерів – це жінки. Перша жінка-генерал з'явилася 86-го року. Нині їх в Ізраїлі 20. В Україні на даний час лише 3 жінки-генерали. І хоча ми рухаємось максимальними темпами по залученню жінок до Збройних сил, все ж в Збройних силах України лише 9% офіцерів складають жінки. Як це виправляти? Маленькими свідомими кроками. Я хочу знову вдатися до порівнянь з Ізраїлем. У ЦАХАЛі
упередженого ставлення до жінок позбавлялися довго. Ми в Україні, як законодавці, зробили дуже суттєвий крок у цьому напрямку у 2018 році, коли ухвалили закон про створення рівних умов і можливостей для служби жінок і чоловіків у Збройних силах України. Одна з генералів України виступала на жіночому конгресі, міністерка у справах ветеранів України. З власного досвіду переконана, жінкам треба не лише рівність в армії, однак і інтеграція в суспільстві. Необхідно надавати гідну роботу після служби. Щоб жінки, які служили в армії, могли інтегруватися в державну службу, могли інтегруватися в цивільне життя, де приймаються рішення стосовно військових. Ми нещодавно були в Сполучених Штатах і спілкувалися з Державним департаментом США, з Міністерством у справах ветеранів, і мене особливо вразило спілкування з Міністерством праці, Labor Ministry. Вони пишаються, 60% їх персоналу – це ветерани. Квантовий стрибок в гендерній рівності Україна вже відносно зробила, кажуть жінки на конгресі. Залишається не спинятися на досягнутому і нічого не відкладати на завтра. Наталя Луценко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини. Рівно рік тому навколо потужної допомоги Україні об'єдналися відомі особистості світу – зірки спорту, кіно, бізнесу, голівудські актори і навіть астронавти. Першу річницю створення сьогодні відзначає платформа «United24». Ініційована президентом Зеленським благодійна платформа зібрала за рік понад 325 мільйонів доларів. Серед амбасадорів проєкту – футболіст Андрій Шевченко, чемпіон світу Олександр Усик, голівудські актори Лія Шрайбер і Барбара Стрейзенд, мільярдер Річард Бренсон, історик Тімоті Снайдер, відома група Imagine Dragons, французький оскароносний режисер Мішель Азанавічус, американський астронавт Скотт Келлі, багато інших. Діяльність платформи має кілька напрямків – відбудова України, медична допомога, оборона та розмінування. Професор Єльського університету Тімоті Снайдер, скажімо, збирає на системи протидії дронам ловець шахедів. І вже назбирав понад 1 240 000 доларів. Кожний хоче з усього світу може приєднатися і допомогти Україні протидіяти ворогу і долати розруху, яку він приніс. Деякі з амбасадори приїдуть до Києва на форум, присвячений річниці шляхетності і такої потрібної справи. Чимало з них побували в Україні після повномасштабного вторгнення. Американський астронавт Скотт Келлі, який відповідає за підтримку української медицини, в ексклюзивному інтерв'ю каналу ICTV сказав, що він переконаний пацифіст, оскільки бачив нашу Землю з космосу і розуміє її крихкість. Я відвідав дитячий центр «Охмадит». Загалом у мене кілька вражень. Перше – це гнучкість, адаптивність, емпатія та відданість персоналу. Це важка праця лікарів у боротьбі за життя і допомогу дітям. Знаєте, це схоже на те, коли я був у космосі. Одна із складностей тривалого перебування на космічній станції – це коли йдеш спати, ти на роботі. І коли ти прокидаєшся, ти все ще на роботі. У випадку лікарів цього центру вони проживають в такому ритмі місяцями, щоб краще доглядати за всіма дітьми, пораненими від російських атак і тими, хто має хвороби через цю війну. З одного боку, це і шокуюче, і сумно, а з іншого боку, ти бачиш дух цих людей, яких не зламати. Ще один амбасадор платформи «United24», оскароносний режисер Мішель Азанавічус, теж не побоявся приїхати в Україну у лютому. Саме тоді, коли Росія лякала новим наступом. Азанавічус особисто інвестував у відбудову лікарні в Ізюмі 100 тисяч євро, дізнавшись про неї випадково. Будівля зі слідами від куль та бомбардувань, обличчя зі шрамами та іншими слідами війни. Ти бачиш, зазвичай таких людей, таких героїчних людей, лише у фільмах. Але у фільмах люди поводяться як герої, а тут люди прості, з почуттям гумору та без кіношного героїзму. Мер Ірпеня показував мені фото з самого початку вторгнення. Люди без особливого досвіду, не військові, без форми, лише зброя. Ти дивишся і думаєш, вау, ці люди надерли зад росіянам. Свій правоохоронець у кожному селі та містечку України. Міністерство внутрішніх справ запроваджує другий етап проєкту «Поліцейський офіцер громади». Почали з Дубенського району на Рівненщині. Він став першим в Україні на 100% забезпечений поліцейськими. Головна мета реформи – бути ближчими до людей, вчасно та дієво реагувати на їхні звернення, запобігати злочинам у містах та селах. За 5 років більше 1000 правоохоронців пройшли навчання і вже працюють на місцях. Та потреба у таких офіцерах
офіцерах по всій Україні значно більша – понад 6,5 тисяч. Напередодні у профільному міністерстві передали шерифам Дубенського району нові автомобілі. Ми, як складова оборони, з одного боку повинні захищати зі зброєю в руках нашу державу, але функцію внутрішнього порядку безпеки ніхто не полишає. Відчуття безпеки для громадян – це першочергове на сьогодні. Такі новини на цю годину. Марафон триває. Я бажаю тихої, спокійної п'ятниці. Тримаємося та віримо у нашу перемогу.